Сьома ранку. З КП «Миколаїв-Пастранс» до маршрутів міста стали нові автобуси МАЗ. Спочатку заправка, а після роз'їхались по своїх лініях. Віталій Самойленко – один з перших пасажирів автобусу, який вийшов на 91-й маршрут. Каже, він набагато зручніший. Ну, краще, ніж в маршрутках. Набагато комфортніше. А в маршрутках ця давка постійно. Якщо б я знав графіки, коли вони ходять, як у Європі ходять кожні 15 хвилин, то було б набагато зручніше. Я знав би, що кожні 15 хвилин я можу спокійно доїхати. З Віталієм Самойленком погоджується інший пасажир Євген Рязанцев. Звісно, більш просторний. Звичайно, просторніший, новий, комфортний, але з часом буде зрозуміліше, що краще. Якщо такі автобуси, то є сенс заплатити більше. В цей автобус вміститься більше людей. Сергій Іпатенко 5 років працював водієм маршрутного таксі. Сьогодні перший день за кермом нового автобуса. Ті маршрутки, звичайно, з цим автобусом не порівняти. Це небо і земля. Сьогодні перший день. Подивимося, як він далі буде себе вести. Перше враження хороше. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Андрієнко говорить, автобуси 3 місяці працюватимуть у тестовому режимі. Протягом цього часу співробітники КП «Миколаївпастранс» спостерігатимуть, наскільки новий транспорт задовольняє потреби в перевезеннях, а також доцільність їх руху даними маршрутами. Чому 13? Тому що, ну, к сожалению... Чому 13? На жаль, це ситуація загальна по Україні. Дійсно, водіїв-професіоналів такого класу замало. В тестовому режимі 5 автобусів курсуватимуть маршрутом номер 51 станція Миколаїв-Пасажирський Тернівка, 3 автобуси 81 маршрутом ракетне урочище Намив та ще 5 91 маршрутом кладовище в Балабанівці, центральний міський стадіон. Графік руху стане доступним на сайті міста за 2 дні. По закінченню тестового режиму, говорить Юрій Андрієнко, стане відомо, чи залишаться нові автобуси на тих маршрутах, де працюють від сьогодні. Я сподіваюся, у нас вийде реалізувати проєкт приобретення. Я сподіваюся, що у нас вийде реалізувати проєкт на придбання 60 тролейбусів для електротранспорту. То, звісно, автобуси з тих маршрутів підуть в Коренних, у Варварівку. Але, як ви вже знаєте, по тролейбусах прийнято рішення на рівні міського голови, і банкіри з нами погодилися. Ми трішки поміняли формат придбання. Було просто 50 тролейбусів звичайних. Ми трішки переграли і хочемо реалізувати проект по 40 звичайним і 20 тролейбусів з можливістю автономного ходу. Нагадаємо, 21 травня в Миколаєві на площі Соборній презентували 23 автобуси білоруського виробництва. Чиновники обіцяли, що на маршрути вони вийдуть протягом місяця. Вийшли за 2,5 місяці. Мер Олександр Сінкевич пояснив це тим, що в Миколаєві є проблема з набором водіїв на комунальні автобуси, які придбали у лізинг за 73 мільйони гривень. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв.